Дрібне декорування олією. Виставку під назвою «Осінь прийшла» експонує місцевий художник Микола Нікашин. Автор удосконалив свої навики у школі мистецтв лише 5 років тому в Івано-Франківську. Він відзначається неабиякою скромністю і не називає себе професійним художником, стверджує куратор виставки Михайло Тимчук. Саме завдяки його внутрішньоспокійному стану вдалося виконати доволі делікатну роботу. Починаючи від тих певних стилізацій, які художники від фовізму, які художники шукали, ми тут можемо простежувати певний пунктуалізм, такий певний стиль. І, власне, цей художник, він знайшов його і досить добре в ньому в даний час, якби це його найкращі етапи його творчості. «Осінь прийшла» – третя персональна виставка автора. Представлено близько 30 колористичних робіт. Автор дотримується індивідуального та декоративного вирішення, зазначили художники. Уже на кольорову площину він наніс дрібні частинки абстрагованих геометричних фігур. Тому у кожній картині проглядається філософський зміст. Таку мініатюрну техніку знайшов буквально на підлозі, зізнається митець. «Я ґрунтував полотно, і ґрунт був дуже рідкий, і відбився відпечаток сітка на підлозі. І я почав його обдумувати і шукати. І тут якраз і дві роботи виконані через сітку, а потім я вже пішов далі. Над даною серією картин художник працював близько 4 років. На полотнах – різноманітна тематика. У картинах автор передав пензлем елементи природи, написав фігури, портрети та пейзажі. Його стилізоване виконання оліями робить картини оригінальними, кажуть глядачі. Тут подобається майже все. Ми навіть дуже складно намагалися визначити, що подобається найбільше. Ну, осінь така пора збору врожаю. Я думаю, що у цього митця врожай вдався. І найбільше мене вразила, так, якось такою незвичайністю. Техніка дуже цікава у художника, незвична. Експозиція картин триватиме 2 тижні, і кожний має змогу оцінити творчість Миколи Нікашина зблизька. Вікторія Гордієнко, Мар'ян Никулюк. Новини на Вежі.